Гарячіше, що відбувається під Покровськом і чого чекати найближчими днями? Ну, ситуація під Покровськом є найважчою, це не є таємницею для усіх нас, тому що ми прекрасно розуміємо, що ворог на сьогодні визначив для себе два пріоритети. Це, звичайно, Покровський напрямок, на якому зараз більш детально зупинюся, і це, зрозуміло, Курська область, де він намагається створити хоча б перший ешелон, а навіть і другий ешелон оборони, для того, щоб стабілізувати лінію бойового зіткнення, вирівняти фронт, який для нього на сьогодні невідомий достеменно, де ж він проходить той фронт, тому що наші війська, по-перше, порушили систему управління ворожу, а по-друге, діють у режимі інформаційної тиші, у режимі безпековості проведення операцій, і, звичайно, це плутає карти ворогу. Ну і відсутність ресурсів, резервів саме в особовому складі для ворога він дається в знаки. Повертаючись до Покровського напрямку, ми сьогодні говоримо, що саме він є одним, найосновнішим, найбільша частина боєзіткнень по всьому фронту відбувається саме там. На ту хвилину, коли ми з вами спілкуємося, понад 40 боєзіткнень відбулося саме на Покровському напрямку. Звичайно, ми говоримо про Курахівський напрямок, про ті всі агломерації, які пов'язані з Покровським напрямком, і які, звичайно, на сьогодні ворог намагається максимально атакувати і максимально володіти цими територіями. Якщо ми говоримо по Курахівському, чому я на ньому зупинюся, в розрізі Покровського напрямку, то ворогу дуже важливо перерізати дорогу життя, як її називають Мар'їнка-Вугледар, тому що Вугледар на сьогодні це є та фортеця, яка вже не перший рік відбиває ворожі атаки, більше того, проводить активні контрнаступальні дії, і плани ворога в тому числі не просто просунутися, наприклад, до Покровська, а і знищити Вугледарський гарнізон, намагаючись вийти до нього в тил. Ну і повертаючись до Покровського, і не вдається йому це зробити, повертаючись до Покровського напрямку, ми, звичайно, говоримо про те, що на сьогодні існує також загроза вже і Селідово, хоча це не є новиною, що ворог буде намагатися і там атакувати. Ну, Покровськ – це панівні висоти, це висота північна і висота Артема, які на сьогодні ворог ще не зміг взяти і які заважають йому просуватися надалі. Надзвичайно складна ситуація, надзвичайно вона є важкою, сподіваюся, що протягом кількох найближчих днів все-таки вдасться, якщо не стабілізувати лінію бойового зіткнення з нашого боку, то принаймні не дати пришвидшити ворогу ті просування, які на сьогодні відбуваються. Зрозуміло, що дуже важко, коли ворог знаходиться під воротами того міста, ми говоримо про 10 кілометрів, які росіяни сьогодні мають до Покровська, але тим не менше маємо розуміти, що ті населені пункти, зокрема і Селідове, я тут згадав, і інші агломерації, вони є промзонами, тобто ворог на сьогодні дійсно пройшов з величезними втратами, ну, можливо, найлегші ділянки фронту саме за цим напрямком, а далі будуть промзони, промвузли, які знаходяться в оточенні певних пустот, скажімо так, але тим не менше це невеличкі такі фортеці, де є і фортифікація, де є забудова, що ускладнить ворогу будь-яке просування, в тому числі і тактичне. Але багато що буде залежати від того, наскільки вдасться нам ці ситуації тримати на сьогодні. Тому оперативна ситуація по східному фронту, по Донецькій операційній зоні, вона є такою. Можемо відзначити також трошечки південь, там на Придніпровському напрямку більш інтенсивно ворог став діяти. Росіяни протягом доби, що минуло, провели 10 штурмових днів. Нашим підрозділам вдалося переміститися в районі населеного пункту Кринки дещо північніше від цієї локації, ну і, власне, відбувати ворожі штурми на Придніпровських і Дніпровських островах, які ворог теж намагається максимально атакувати. Є певна зростання інтенсивності на Запорізькому напрямку бойових дій. Традиційно це Оріхівський напрямок, Времівський виступ, найбільш активно там ворог намагається діяти, і Гуляйполе. Тут без особливих змін позиційна боротьба, можливо, росіяни таким чином намагаються відволікати увагу сил оборони, ну і відволікати наші певні резерви на те, що вони там проводять обстріли, імітують якісь певні дії. Чи вплинула на сьогодні Курська операція на те, що ворог відводить певні підрозділи з тих напрямків, про які я сказав, сьогодні про це говорити, на жаль, поки що не доводиться. Але думаю, що росіянам все рівно доведеться це робити,
тому що повертаючись до Курщини, в основному там бачимо діють строковики, які за якістю свого і навчання, і бойової підготовки не відповідають вимогам і реаліям сучасного бою.